Слава Богу! Чесні всі, братья і сестри, родина, сьогодні цей день, який Свята Христова Церква звеличує і називає честю четвергом, коли на смерті, яка покрила ваш дім, для нас стала звісткою, що загибель ще одного воїна, захисника нашої батьківщини, час війни, яку оголосила нам російсько-фашистська держава. Воїн – це людина, яка усій своїй сутності за покликом душі визначена захищати. Всіх інших ми говоримо загарбники, інші слова, які ми пробуємо підбирати, пояснити, що це за люди, яка мета їхньої боротьби. Сьогодні ми вшановуємо воїна, який, власне, для нас є воїн. І ми не кажемо, що це людина зі зброєю. Ми кажемо, що це захисник. І праця його радна. І праця його велика. І пошанування до нього особливе. У військовий час до воїна особливе відношення. Він є влада над владою і не через те, що тримає зброю в руках. Воїн, керівник, під час війни має право створювати сім'ю, тобто дозволяти фіксувати юридично створення сім'ї. Він є головнокомандувач, він є головний розпорядник, його всі слухаються. Команди його всі виконують цивільне населення. Тому що ми йому складаємо найбільшу довіру. Ми йому віддаємо в розпорядження наше життя. Тому що ми його любимо, тому що ми йому довіряємо і тому що нам належить його вшанувати. Шануємо його при життю особливо. І найбільша шана і скорбота, коли ці воїни, віддавши найцінніше, що кожен з нас зберігає і важить це своє особисте життя, з особливими стараємось почестями прийти і провадити його в останню дорогу. Ми не говоримо, що помер. Ми говоримо, що загинув. Ми не підбираємо якісь інші слова, ми не звертаємо на цей похорон як травму і проблему чи скорботу окремо взятої сім'ї. Ми визначаємо це, що це трагедія всієї родини, всієї християнської сім'ї, всієї громади. І наше особливе шанування – це молитва соборна, наше пошанування колінопреклонне, наше шанування в обелісках, пам'ятниках. Але це лише спроба пошанувати його. Ми не знаємо, що ще готові віддати. Інколи говорять, самі готові віддати за нього життя. Який гарний, хороший був чоловік. Який прекрасний син. Який особливий громадянин. Ми підбираємо ці відповіді. Підбираємо, щоб якось себе заспокоїти. Підбираємо для того, щоб показати, що це приклад для всієї нашої громади. Людина, яку ми шануємо, любимо, будемо любити, будемо гордитися, будемо вдячні родині, батькам, які виходять, сім'ї, яка підтримує. Воїна в час його випробування.
І особливо ми підтримуємо сім'ю в час, коли проважаємо цього воїна в останню дорогу. Усі ці пісні співи, які ми чуємо у храмі, це можливість нам десь осмислити своє життя, можливість нам зрозуміти людину на основі її життя, чим вона була готова заради нас, але що ми готові заради неї зробити. Вона за нас віддала життя. Воїн Сергій за нас віддав життя. Що ми сьогодні у храмі стоячи готові зробити для нього? Звичайно, в першу чергу це помолитися, розділити скорботу, пам'ятати, увіковічнити його пам'ять. Але найбільше пишатися тим, щоб ми його знали. На могилу до своїх батьків, до своїх великих знаменитих людей ми приходимо, щоб хоча б торкнутися. Торкнутися не до землі, не до цієї ознаки, торкнутися цієї величі, цієї великої любові, торкнутися до людини, щоб ця благодать, яка була на ньому, як на захиснику України, ця благодать, щоб і на нас зійшла, щоб нас укріпила в час труднощів, і ми не змалодушничали, ми не зрадили, ми були тверді в своїх переконаннях, діях, справах. Ми надихаємось на похороні, надихаємось на могилах, надихаємось біля пам'ятників. Ми надихаємось, тому що хочемо бути гідними, гідними світлої цієї пам'яті розпочилого нашого захисника, захисника нашої вітчизни. Сьогодні чистий четвер. Наші чисті помисли, наші щирі молитви за спокій нашого героя. Він наш герой. Нашого героя Сергія. Велика кількість людей сьогодні гине, як воїнів, так і цивільних. Оплакуємо всіх, але шануємо сьогодні того, до якого ми прийшли на похорон. Розділяємо скорботи із тими, які сьогодні особливі в жалі. Хоча скорбимо ми всі. Хіба якщо по місту є інформація, загинув похорон, є байдужі? Ми всюди пересилаємо цю інформацію, ми приходимо. Тому що це ми, це наше, болить нас всіх. І я бажаю, щоб радість, яка у нас є всіх, ділилася на всіх. Скорбота, яка є в одного, ділилася на всіх, щоб полегшити цей бід, ці страждання, хвилини особливої туги. Я прошу прийняти найщиріші співчуття родині. Наш герой, йому вічна пам'ять, вічна слава. Наш герой – це людина, яку ми згадуємо, яку ми будемо згадувати, про яку будемо пам'ятати. Наш Сергій, хай милосердний Господь проведе його за руку до Царства Небесного, візьме його і оселить там, де праведники живуть, за його велику жертовність заради нас і мирного неба над нашою головою. І скажемо йому, тебе ми з честю поховаємо, а завтра підемо в бій, продовжимо справу, знищимо наших ворогів, щоб на нашій землі завжди панував мир, сміхалися діти, живі і радісними були наші батьки і процвітала наша ненька Україна. Слава Україні!